ефірі «Ера будівництва», і сьогодні ми їдемо в передмістя Києва. Нас цікавить житловий комплекс у Тарасівці. Ми дізнаємося, як живеться мешканцям вже зданого в експлуатацію будинку і на якому етапі зведення ще двох новобудов. Ми їхали по Одеській трасі, потім звернули в Чабанах, а можна їхати інакше. Можна їхати через Вишневе. Скоро будемо в Тарасівці. Ось ми і в Тарасівці, у житловому комплексі, забудовником котрого є провідний столичний холдинг «Київміськбуд». Починаємо знайомитися з мешканцями вже заселеного будинку. Марія та Вікторія зізнаються, в новобудові жити цікаво, знайшли нових друзів, а головне, мешканці із задоволенням дбають про новий дім. Більшість роботи зробила моя мама. Вона... Оці квіти? Так. Дуже багато квітів вона посадила там, ще вона посадила дерева, і там буде плоди як груші та яблука. Підете покажете нам? Так. Ходімте. А тут теж садили ви чи, можливо, ваші мами? Ну, я допомагала мамі, але тільки приносити, а далі вона вже сама садила, закопувала. А це що за дерево? Це кущ, напевно. Да, це якийсь кущ, я сама не знаю. Ходімте шукати фруктові дерева. Ось так, обійшовши весь будинок, ми дісталися саду. Дівчата, значить ми прийшли, це ваш сад майбутній, так? Дивіться, скільки дерев. Розкажіть, які саме? Тут це є груші, є яблука. Поки що тут ще є черешні та вишні, але тут їх мало. Ну, вони ще маленькі зовсім. В якому році посаджені? В цьому році. Покажіть, де що це? Це, мабуть, груші. Так, а де яблуні? А яблуні, мабуть, це. Ну, чи зовсім маленькі. Нехай ростуть і радують вас своїми плодами. Інший мешканець будинку Олександр цінує планування новобудови. Приємно в новому будинку, звісно, жити. Зручна планіровка, зручний дуже ліфт, тому що, не знаю, можна, наприклад, навіть декілька велосипедів помістити в ліфт, і декілька людей одночасно можуть піднятися. І ми навіть піаніно завозили на цьому ліфті. Ви граєте на піаніно? Ні, це моя дівчина. Тихо, спокійно. Комплекс продовжує зводитися. Один з будинків незабаром вже здаватиметься в експлуатацію. Будівлі 9-поверхові мають по 2 ліфти. Детальніше про вільні помешкання інвестори завжди можуть дізнатися у відділі продаж забудовника компанії «Київміськбуд». Дещо про квартири вдалося дізнатись і нам у Єлизавети Лацько, менеджера, яка працювала з інвесторами, які придбали житло у Тарасівці. Можете придбати однокімнатні квартири загальною площею від 37,5 квадратних метрів, двокімнатні площею від 62,5 метрів і трьохкімнатні від 80 метрів. Тобто квартири різною площею, різного планування, але двокімнатні та трьохкімнатні, вони двохсторонні, що є перевагою даного житлового комплексу. Тому що якщо хтось один із сім'ї любить західну сторону, він може проживати в тій кімнаті, де сонце заходить, а хто любить вставати разом із сонечком, може проживати в кімнаті, де воно прокидається. Єлизавета демонструє двокімнатне помешкання. Ванна кімната, санвузол, 8,5 метрів кухня, вихід з кухні на лоджію і дві хороших кімнати по 18 метрів. Одна сторона виходить на захід, інша на схід. Тобто одна сторона буде освічуватися вранці, а інша ввечері. Житло в Тарасівці, каже менеджер, це бюджетний варіант. Ніж орендувати квартиру в столиці, краще придбати свою у передмісті. 9-поверхові двосекційні будинки, панельні, і вони достатньо теплі, утепляються мінеральною ватою 12 см. Є різні планування. Якщо ж люди приїжджають з інших міст і планують проживати в Києві, їм значно вигідніше придбати своє житло, чим орендувати. Всі деталі щодо будинків у Тарасівці менеджери готові розповісти потенційним інвесторам особисто. Тим часом «Ера будівництва» обирає новий об'єкт, з яким знайомитиме своїх глядачів. Вибирайте з нами ваше нове житло.